Захарченко Анастасія, 37,5. Захарченко Анастасія, 37,5. Вітаємо Анастасію, є в активі 37. Черненко Богдана, 40 кілограм. Черненко Богдана, 40 кілограм. Вітаємо Богдану, в активі 40 кілограм. Клишта Ольга, 40 кілограм. Клишта Ольга, 40 кілограм. 42,5. Поправка. Клишта Ольга, 42,5. Сюди тільки 2 до 1, вагу зараховано. Тікучова Маріна, 57,5. Тікучова Маріна, 57,5. 2 до 1, вагу зараховано. Вітаємо Маріну. Вощенко Анастасія, 60. Вощенко Анастасія, 60. Вітаємо Анастасію, є в активі встановленого підопіт Павло. Подобед Павел, 75. Подобед Павел, 75. Вітаємо Павла, в активі 75. Аніщенко Олександр, 85. Аніщенко Олександр, 85. Станога Андрей 90. Станога Андрей 90. Вітаємо Андрія Євадро. Пірнач Дмитрий 90. Пірнач Дмитрий 90. Вітаємо Дмитра, є в активі 9. Стратакіс Яні 110. Стратакіс Яні 110. Захарченко Анастасія, 40 кілограм. Захарченко Анастасія, 40 кілограм. Вітаємо Анастасію, є в активі 40.
Черненко Богдана 45. Черненко Богдана 45. Клишта Ольга 45. Клишта Ольга. Клишта Ольга 45. Хорошо протрезветь. Тикучева Марина 60. Тикучева Марина 60. Попытка. Войщенко Анастасия 65. Войщенко Анастасия 65. Попытка. Подобед Павел 77,5. Подобед Павел 77,5. Онищенко Александр 90. Онищенко Александр 90. Судя Цинка, вітаємо Павла. Станога Андрей 95. Станога Андрей 95. Оцінка, вітаємо Андрія, от тебе 95. Пірнач Дмитрій 95. Пірнач Дмитрій 95. Кратакис Иоаннис 120. Кратакис Иоаннис 120. It's a good lift. Вітаємо спортсмена в активі. Захарченко Анастасія 42,5. Захарченко Анастасія 42,5. Старт. Раз. Ось. Жаль, не піддається вага Анастасії, закінчила із... Черненко Богдана 45 кілограм. Черненко Богдана 45 кілограм.
піддається вага, закінчила із результатом. Клишта Ольга 45, Клишта Ольга 45. Побитка. Ольга закінчила із... Тікучова Маріна 60. Тікучова Маріна 60. На жаль, не піддається на Марині, закінчила із результатом 57,5. Ващенко Анастасія 65. Ващенко Анастасія 65. Старт! Побитка. На жаль, піддається вага Анастасії, один із наймолодших учасників. Подобєт Павел 80. Подобєт Павел 80. Побитка. На жаль, не піддається вага Павлу, закінчив із... Ніщенко Олександр, 92,5. Ніщенко Олександр, 92,5. На жаль, не піддається вага результатом. Станога Андрій, 97,5. Станога Андрій, 97,5. Вітаємо Андрія. Пірнач Дмитрій 100 кілограм. Пірнач Дмитрій 100 кілограм. Капитка. На жаль, не піддається вага, закінчив із результатом 90. Радакіс Іоаннис, Греція, 127,5. Радакіс Іоаннис, Греція, 127,5. Стратакис Яннис, Греция. Попытка номер 4. Попытка установления мирового рекорда. 132,5. Стратакис Яннис, 132,5. Попытка установления мирового рекорда. Попытка. Стефанов Віктор 95. Стефанов Віктор 95. Вітаємо пана Віктора, є в активі 95. Геннадій 115 кілограмів. Островський Геннадій 115. Островський Геннадій 115. Вітаємо Геннадія, є в активі
20 до цієї ж ваги. Корчук Максим 115, Корчук Максим 115. Вітаємо Максима, є актив 105. Новацький Сергій 120, Новацький Сергій 120. На жаль, через технічну помилку вагонна заповнена. 125 для Лебедєва Володимира, 120. Лебедев Владимир 125, Лебедев Владимир 125. Вітаємо Володимира, є в активі 125. Баранє Григорій 130, Баранє Григорій 130. Вітаємо Григорія, є в активі 130. Чумаш Дмитрій 140, Чумаш Дмитрій 140. Два до одного гуза. Баринець Віктор 147,5. Баринец Виктор 147,5. Судоцінка 2 до 0, гузараковано, вітаю. Раліс Димитріос, Греція 150. Раліс Димитріос, Греція 150. Vitamo, it's a good lift, 100.